Прилетіло, шарахнули все. Ми пішли в дом без дихати. Де привітна осталася, хто ж його все одно дав мені. Всі квартири пострадали. Петро Михайлович показує, що залишилось від квартири його сина після нічного ворожого удару. Керована авіабомба вгатила неподалік їх двоповерхівки. Дитяча кімната усіяна склом і жодного вцілілого вікна. Чоловік розповідає, це вже вдруге вдарили поруч із ними. Тоді всі вікна вилетіли, і це ж поставили всі нові осіб пластиковими. І опять те саме. Чоловік каже, пощастило, що діти ночували не вдома, адже уламками від скла посікло всі стіни та меблі у квартирі. Раз усі вже видно, що все добре. А це будинок подружжя Валентини та Сергія Безуглих. В поле через дорогу влучив один із кабів. Чоловік каже, дім, який облаштовував все життя, нині пошкоджений. В хаті жінка в підвалі була, ще й не могла вилізти, і воно. Прийшов, відкрив, бо люк закидав, не могла долізти. 8 вікон, 2 етаж, двері оноси, ворота, гляньте, як стоять. Тонув кріша, 8 стропил побило. Не кажучи, вже зашифрилось. А я 7 років назад тільки нову крішу поставив після пожару. 120 штук шиферу пішло сюди. Наслідки руйнувань показує і в дворі. Ой, голубяки, кошмар. А ночки, літня кухня. Та ж рама вилетіла знутрі. І знутрі повилітав. Я удивляюсь, як це воно. Це вже третю ніч поспіль ворог обстрілює населений пункт, каже голова громади Юрій Карапетян. Б'ють керованими авіабомбами по житлу місцевих. Загалом за 3 дні пошкоджено понад 70 будинків та квартир. Від початку війни ми потерпали і від артилерійських обстрілів, і від обстрілів РСЗВ, і С-300. Це ці 3 дні, це вперше, що нам почали обстрілювати нас саме такою зброєю. Їхні дії не піддаються ніякій логіці. Мабуть, побачили, що люди почали масово повертатися до населеного пункту, побачили, що є життя, і, мабуть, їм це не подобається. Ну, і вони намагаються якомога більше нас закошмарити. Наразі у громаді проживає понад 8 тисяч людей, із них майже 1000 – це діти. Альона Анталуха, Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.